Росіяни знищили і забрали їхнє рідне місто, вбили друзів, а в когось і рідних, понівечили їхні долі, але не змогли забрати силу духу. Волонтери з Маріуполя, які вирвалися з окупації, продовжили свою роботу вже в тилу. І далі історія тих, хто не скорився ні загарбникам, ні долі. Маріуполь – початок весни 22-го року. Оточене місто здригається від потужних обстрілів і бомбардувань. Його оборонці ведуть вуличні бої, а місцеві волонтери роблять усе можливе і неможливе, щоб підтримати містян і українських воїнів. Дмитро Чичера – один із тих, хто очолив у місті Марії численний волонтерський фронт і тримав його, доки була змога. Працюємо. Ресурсів у нас багато. Всі підприємці, весь бізнес. Він захисниками нашої держави. Дмитро – співзасновник і лідер маріупольської громадської організації «Халабуда». Його рідне місто давно в окупації та волонтерська діяльність живе. «Халабуда» працює, але вже в Черкасах. Ремонт дронів для ЗСУ зараз один із основних напрямків діяльності «Халабуди». Після евакуації з Маріуполя людей залишилось всього шестеро. А ось роботи на цілу роту, жартує Олександр. Запитів від військових чимало. В останні місяці ми в середньому десь 65-67 на місяць робимо, але завжди десь до 20, мабуть, в черзі ще, плюс-мінус. Вже багато. Було менше набагато, але зараз погода покращилась трошки і більше літають, більше проблем. А зараз є з чим працювати, що? Вчора Китай приїхав трошки. Хай би як важко не було, але волонтери працюють. «Халабуда» має жити, розвиватись і допомагати. І за цю підтримку армійці щиро дякують. Порівняно невелика орендована кімната організації буквально заставлена сувенірами від бійців. Дружина Дмитра Чичери показує найголовніший експонат їхнього імпровізованого музею. Стіну пам'яті. На ній фото тих, хто в оточеному Маріуполі боровся за свободу до кінця. А ще цілі в'язки ключів, які вже ніколи не відімкнуть замків. Це ключі від квартир, яких нема, від офісів, там, де є моє основне місце роботи, там загинули наші співробітники. І вже зараз там просто розрівняна територія. Ще один експонат на стіну пам'яті передала і наша знімальна група. Ще один експонат. Я хочу вам презентувати. Це єдина от пам'ять про Діму, залишилась, яка в мене. Це в 16-му році він магнітик цей подарував. Дякую. Мені. Давайте. Магнітик. Давайте. Це ж сектор М. Цей, здавалося б, звичайний магніт на холодильник для Людмили вкрай цінний. На згадку про коханого чоловіка в неї майже нічого не залишилось. Лише спогади. Дякую всім за допомогу. Що у нас є така можливість зараз. Це останнє відео, яке Дмитро записав в оточеному Маріуполі. 15 березня він відправив усіх колег-волонтерів в евакуацію, а сам залишився допомагати містянам та оборонцям. 17 березня Дмитро Чичера зник безвісти. За два довгих роки бодай щось про його долю ані товариші, ані рідні дізнатися так і не змогли. Діма залишався там, залишався довгий час з командою, і той обсяг робіт взагалі важко собі уявити, бо тоді вдалося допомогти. Команда, яка була в Маріуполі, вона рахувала, якій кількості людей вдалося за той момент допомогти. Це мінімально 25 тисяч людей. 16 числа під час розмови він для себе все вирішив. Він вирішив там залишитись. І з-за того, що розмова коротка, я навіть не встигла істерику якусь велику зробити, чому ти таке рішення прийняв, не було на це часу просто. Саме заради Дмитра, Людмила та її друзі продовжують роботу «Халабуди». Усі вони не втрачають надії, що Дмитро живий і обов'язково повернеться. Коли ж накривають спогади, Людмила приходить на берег Дніпра. Тутешнє узбережжя їй нагадує рідний Маріуполь. Вона годинами може дивитись на воду і мріяти. Хоча найзаповітніша мрія в неї зараз одна. Щоб Діма поряд стояв, бо є багато що розказати фактично йому. Я не знаю, ця розповідь буде довжиною, я не знаю, скільки це можна, 2 роки свої переказати. Навіть в короткій формі не зможеш.
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».